Приїжджайте в гості. Все-таки ми маємо надію, приїдем, що у нас приїдем. Буде все нормально. Все буде добре, буде тихо. Ой, і ще посміхається. От. Вони гарні дівчата в Сумах. Сьогодні з нашої лікарні їдуть додому два постраждалих внаслідок ракетної атаки від 29 квітня. Це подружжя Анастасія та Руслан, які далі виявили бажання долікуватися вдома. Сьогодні ми їх в проводі Червоного Хреста відправляємо до міста Суми, до їх домівки. Дуже вдячний Асоціації Червоного Хреста за можливість на даному транспортуванні постраждалих за територію України, а й представників і нашу Одеську міську раду за те, що є така можливість і нагода супроводити їх. І відбулося домовлення з лікарнею міста Суми. Я вам дуже вдячна за вашу добрий час і за вашу організацію всього, бо це дуже важливо. Зараз якось так психологічно дуже важливо попасти додому. Я сказала вже Руслану, що зараз поїдете, як говориться, дома і стіни вечір, тому що буде все добре. Червоний Хрест відзвониться, коли доїдете. Пальці. Бач, ручку забирає. Чужа тьотя якась. Да. О, Руслан, стоп. Дякую.